знаю, я колись мені складали запаску. Мене ще чекають там друзі. От. Ну нічого, ми все встигнемо, все зробимо. Не бінтуйте так, це кров. А я вже хочу добінтувати тут. Це моя кров ось на рушнику. Нічого страшного. Головне, щоб у вас все було І на хорошо. кофі. А у мене штани в крові чиїсь. Не знаю, чи так жалко. Дякувати Господу, що не в твоїй буде. Да, в мене ще все Легкое рассечение, тебе очень, но удар был, оно поверни. Меня выкинуло, бросило. Залыж, тут легкое. Залыж. Здесь тоже. Сюда под остановку второй прилет. И опять на землю положила, и все. Товарища в ногу ранила, забрала скорая. Тільки обратилося, десь було. А? Десь? Було 10. Такий останній адреналін я отримав, коли виїжджав з Києва. Але зараз, як бачите, я з кавою і мені не дуже страшно, тому що я знаю, де на сховище, тому що я знаю, що мені з родиною буде класно. А куди ви зараз сховище йдете? Сховище, тут є підвал, А зараз куди з кавою? а з кавою до сховища. Ми будемо в Києві, тому що у нас тут така серйозна волонтерська діяльність. Ми маємо допомагати нашим хлопцям вбивати цю гидоту, всю прибирати з нашої землі. І зараз є тривога, безумовно, є от діти, ми бігом в сховище, яке в нас тут є. Да? Там це просто підвал, це не професійне сховище, там, яке має бути, але маємо, що маємо, як то кажуть. От з Києва ми не поїдемо до останнього. Julia, we're worried about this stuff that's coming into the This side is good. If you come this side, it's good. Переживав, я хотіла говорити, де ти є. Боже, як я переживала, як шок. Я думала, ти на Хрещатику живеш. Це капець. А сама думаю, мабуть, ти на роботі. Я в шокі. А ви як думаєте, прокоментуєте це все, що тут? Хлопчик, я на роботу йшла, та й вернулася в метро. Боже, Ні, я маю на увазі ваша думка про ці ракетні а удари. може бути це якась думка, ви що, смієтеся? Ну- Тут ні серця, ні душі немає. Я вам нічого не можу сказати. Ну, що можна сказати? Це якийсь ужас. Хіба тут є що говорити? Придурки ж. Це придурки, а не люди. Нічого не можу сказати. Ноги руки треба полізти зранку. Ховалася в контейнер. Я с самого утра ездил, оптовая база, очная база, покупали продукты. Я принес их сюда, поставил, включал все свет, что жду, как работники. И я закрывал двери и уезжал до сюда и слышал звук ракет. И через секунду взрыва была. Но вот это твари, но это животные, это может люди никакой, если у них отношения с душами, людьми, таких они не могут сделать. Это просто твари. А как может центр города, детские площадки тут вообще. Еще было вот тут много народа с утра. И такие в самые города может ставить такие. Но это просто без слов. Это твари, это животные, это не люди. То есть здесь же нет военных объектов и даже... Вообще ничего нету. Тут вообще только мирные людей. Тут люди гуляют с утра.
собакам или старик, или кто-то спорт занимается, а тут ну, детские площадки, а тут вообще не касается никакой военный объезд, ну никакой чего. И они просто это твари, а как скажут, ну. Над головою пролетіла перша, потім друга і потім тут третя вдарила. Це, ми йшли якраз робити. Ми вийшли, повинні були Тершенківську дуть. І все, і пішли. І все. Ну що, підараси ви. Я не можу другого слова Я сказати, розумію. розумієте? Просто реально, коли ти бачиш це, коли ти відчуваєш, коли вона тобою летить, і коли це зрівається, воно це ужас. Це страшно. А скільки людей там йшло на тому переході, скільки їх погибло там. Це добре, що тут ще не було дітей. На майданчику, да, що не субота, На розумію. гойданці вони всі катаються, ті дітки, постійно. Зовсім не боїмося. А чого? А навіщо? Ну, а світла не буде, води не буде. Ну і рашистів згодом не буде. А світло і вода появиться. Будемо до останнього Києва. А чому ви категорично проти виїжджати зараз з Ну Києва? це ж наша домівка. Це наш дом і тинятися по країні чи десь ще, ну це теж не варіант. Ну, але ми ж всі живемо, тут всюди електрика, нема газу, банально, якщо зникне світло. Ви до цього готові? Ну, є мангал, що будемо готувати на вулиці, значить. А, ви живете в приватному секторі? Ні. А, у вас вдома мангал, будете просто готові. що А робити? дрова вже маєте? В Маріуполі люди, так наші друзі, виходили з ситуації з маленькою дитиною, якої ще не було місяць, вони готували на мангалі. Пам'ятник, а ти бачила, що скупала в Києві? Esas japonesas se vienen ya octone cruz que plástico que se va a tomar Πριν απλά είναι κλειστά τα πετράδια. Όμως λόγω του συναγερμού προφανώς Раз ти тут. Теж можемо, у нас теж є хлопці, які все можуть. Якщо раптом ПТЕЦ ще раз вдарять, не буде світла, ви готові до такого? Ні, З дітьми? якщо не буде світла, звісно, ми будемо виїжджати. Але зараз, поки є вода і світло, Ну, у вас є автомобіль, щоб оперативно виїхати. Ну, а ви якось у вас же готові тривожні валізи? Вони Чи- завжди готові. А запаси води набрали, якщо не Так, звісно, ванну набрали, бутиля набрали.
Надо бояться, не надо страха, не надо. Зачем бояться? Что вы? Нас вон сколько здесь. Все нормально будет, все нормально. Выживем, выстоим.